Шановний пане генеральний секретар, шановна команда пана Столтенберга, шановні присутні, шановні журналісти. Ми вітаємо генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга в Україні, в Києві. Україні, яка стоїть міцно, вільно і бачить перспективу повного звільнення нашої землі від російського окупанта. Цей візит пана генерального секретаря перший за час повномасштабної війни ми трактуємо як знак, що Альянс готовий розпочинати нову главу у відносинах з Україною, главу амбітних рішень. Сьогодні на переговорах ми торкнулися чотирьох основних питань. Перше – Рамштайн, засідання, яке відбудеться саме завтра, та рішення, яких очікуємо від партнерів. Передусім це стосується збройної підтримки наших активних дій. Чим далі зможуть рухатись наші воїни на передові, тим швидше Україні та усій Європі повернеться найголовніше – мир. Я вдячний пану генеральному секретарю за те, що він розпочав цей візит із відвідин наших деокупованих міст і наших громад. Усій Європі та світу потрібне чітке розуміння того, що лише перемога України убережає інші держави і народи від таких же страшних руйнувань, втрат і смертей, які Росія принесла нашій землі, нашій Бучі, де був генеральний секретар, нашому Донбасу, іншим частинам нашої землі. Друге питання – це певна нерішучість деяких наших партнерів щодо оборони. Я звернувся до пана генерального секретаря із проханням допомогти нам подолати стриманість наших партнерів у постачанні деякої зброї, а саме далекобійної, сучасної авіації, артилерії, бронетехніки. Гальмування відповідних рішень – це час, який втрачається для миру, і це життя наших воїнів, які поки не отримали життєво необхідних оборонних інструментів відповідної кількості. Третє питання – це Вільнюс. Вільнюський саміт НАТО може стати історичним. Я вдячний за запрошення відвідати саміт, але важливо, щоб і Україна отримала відповідне запрошення. Немає жодного об'єктивного бар'єру, який перешкоджав би ухваленню політичних рішень про запрошення України в Альянс. І саме зараз, коли більшість людей в країнах НАТО і більшість українців підтримують вступ нашої держави в Альянс, час для відповідних рішень. Вже неможливо уявити безпеку євроатлантичного простору без України. І люди це розуміють. Четверте питання – власне, гарантії безпеки для України, для нашої держави, для українців на шляху до НАТО. Я наголошую, ці гарантії безпеки ні в якому разі не замінюють і не відкладають членство України в НАТО. Поки триватиме реалізація рішень, безпека вже потрібна. І як доведено історією, це потрібно не тільки для нашої держави, а для усіх в Європі, для усього вільного світу. Саме безпекова невизначеність розпалювала ілюзії агресора. Отже, безпекова визначення стане надійним захистом від повторення будь-якої нової агресії проти народу України чи будь-якого іншого європейського вільного народу. Я дякую за початок наших переговорів. Вони тільки почались. І дякую вам за увагу. Впевнений, будемо і надалі разом, пане генеральний секретар, утверджувати мир в Україні, в усій Європі, в світі. Слава Україні! Заява генерального секретаря НАТО. Президенте Зеленський, шановний Володимире, дякую за те, що ви приймаєте мене сьогодні. Для мене велика честь і приємність бути тут знову в Києві, зустрітися з вами. Ваше особисте лідерство, хоробрість ваших Збройних сил і стійкість українського народу надихають нас усіх. Більше року з моменту вторгнення російська агресивна війна продовжує завдавати людям жорстокі страждання брутальними нападами на будинки, лікарні, дитячі майданчики, на електростанції. Цього ранку я відвідав Бучу, і мене глибоко
торкнулося до самого серця те, що я там побачив. Російські жорстокості проти українського народу продовжуються і сьогодні. І ті, хто несе відповідальність, повинні бути притягнуті до неї. І я також поклав вінок біля стани пам'яті загиблих за Україну. Я віддав данину пам'яті всім тим, хто віддав своє життя, постраждав від ран на захист своєї рідної країни. Їх ніхто не забуде. Пане президенте, я тут сьогодні за простим сигналом. НАТО стоїть з Україною. Ми стояли з вами після російської незаконної анексії Криму у 2014 році. Ми стоїмо разом з вами у героїчній боротьбі проти російських загарбників і на захисті вашої країни. І ми будемо стояти поряд з вами і завтра, коли ви будете відбудовувати і працювати заради справи майбутнього українського народу. Протягом років союзники по НАТО підготували десятки тисяч українських солдатів. З минулого лютого союзники по НАТО надали більше 150 мільярдів євро підтримки, в тому числі 65 мільярдів у формі військової допомоги. Це дозволило вашим військам відкинути ворога від Києва, Херсона, Харкова. І зараз члени Альянса надають більше літаків, танків і бронетехніки. І фонд НАТО для України надає термінову підтримку, медичні матеріали, мобільні системи супутникового зв'язку і мости пересувні. Все це робить велику різницю на полі бою кожного дня. Ми не знаємо, коли завершиться ця війна, але ми знаємо, що російська агресія – це токсична система, яка має бути зупинена. Ми домовилися і погодилися з тим, що надзвичайно важливий сталий мир. І тому я вітаю, всіляко вітаю план, мирний план президента Зеленського. І ми будемо продовжувати зміцнювати українські збройні сили. Ми мусимо забезпечити якомога потужніші можливості забезпечення української безпеки. Дозвольте мені сказати чітко. Україна по праву має знайти місце в євроатлантичній родині. І місце України по праву в НАТО. І ми допоможемо з нашою підтримкою, ми зробимо це можливим. Сьогодні президент і я обговорили багаторічну ініціативу підтримку. Це допоможе вам перейти від обладнання і доктрини радянських часів до стандартів НАТО і забезпечити повну оперативну сумісність з Альянсом. Це є свідченням довгострокової відданості НАТО Україні. Україна стоїть, НАТО стоїть з вами сьогодні, завтра і буде стояти так довго, як буде потрібно. Отже, президенте Зеленський, ще раз дякую вас за те, що сьогодні приймаєте мене. І я з нетерпінням очікую на зустріч з вами на саміті в Вільнюсі в липні. Дякую, шановні колеги. Є можливість для кількох запитань. Будь ласка, Інтерфакс, Україна, інформаційна агенція. Олександр Мартиненко, Інтерфакс України. На запитання стосовно Вільнюського саміту і президента України, і пана Столтенбергу. Пане президенте, які кроки, конкретні кроки на шляху до НАТО в Вільнюсі задовольнять Україну, яка НАТО має зробити? Це може бути дорожня карта чи щось інше. І до пана Столтенберга запитання. Є така точка зору, що деякі країни-члени НАТО, вони не хотіли розглядати зараз питання членства України в Альянсі, щоб надратувати Росію, чи винести це питання на майбутні мирні переговори з Росією вже. Ви згодні з цим, з цієї точки зору? Дякую. Дуже дякую за запитання. Якщо не проти, генеральний секретар, я розпочну.
Мені здається, в вашому запитанні є часткова відповідь, які кроки ми очікуємо. Ми очікуємо саме кроки. Кроки вперед і дуже конкретні, коли б ми хотіли зрозуміти для нас, для себе, для нашої держави, для нашого суспільства, що Україна буде в НАТО. Ми про це почали говорити з паном генеральним секретарем. Нам потрібно щось більше, ніж той формат наших відносин, в якому ми сьогодні знаходимося. Ми високо цінуємо, що країни-союзники підтримують нас зброєю, але ми хочемо розуміти, коли Україна буде в НАТО. А також ми хочемо гарантії безпеки на цьому шляху. І ще раз хотів би я підкреслити, ми не готуємо альтернативу членству в НАТО. І не розглядаємо це як компроміс. І це я зараз говорю не нашому суспільству, бо наше суспільство, мені здається, це чітко усвідомлює. А я це говорю деяким лідерам деяких держав, які шукають постійно компроміс майбутньому членству України в НАТО. Ми будемо в альянсі. Ми вважаємо, що це є гарантії безпеки для України. Конкретно. А пакет гарантій на цьому шляху, допоки ми ще не в альянсі, ось це ми хотіли би затвердити і також бути в цьому дуже конкретними, затвердити у Вільнюсі. Якщо буде така можливість, ми з нашого боку все підготуємо точно. Вільнюський саміт буде важливим за багатьох причин, не в останню чергу, тому що я очікую, що члени Альянсу підтвердять свою підтримку України так довго, як це буде потрібно, і оголошать про те, що вони і надалі будуть продовжувати надавати значну військову підтримку, яка дозволить Україні перемогти як суверенній незалежній державі. Я також очікую, що союзники по НАТО на саміті в Вільнюсі за присутності президента Зеленського домовляться про подальше зміцнення пакету НАТО для України і ще з більшою підтримкою. І також, звичайно, я визнаю, що президент Зеленський підняв питання членства, гарантії безпеки, і це буде дуже важливим елементом по порядку денного на цій зустрічі, і НАТО готується до цього на саміті в Вільнюсі. Україна обирає своє майбутнє в евроатлантичній родині, майбутнє України в НАТО. Всі члени Альянсу з цим згодні. В той же час основна увага членів Альянсу НАТО полягає в тому, щоб забезпечити перевагу України, щоб Україна гарантовано продовжувала існувати як суверенна демократична держава в Європі, тому що це єдиний спосіб організації суттєвої дискусії щодо майбутнього України. І тому сьогодні основна увага приділяється на необхідним потребам військової підтримки для України. Це те, над чим ми працюємо кожного дня. Ми обговорювали це сьогодні, будемо обговорювати це в Рамштайні і в контактній групі завтра. І на Вільнюському саміті також будемо обговорювати військову підтримку як основну тему. Отже, двері НАТО залишаються відчиненими, і що ми робимо, підтримка, яку ми надаємо Україні, робить майбутнє членство в НАТО можливим. Дякую. Наступне і останнє запитання буде від Bloomberg, будь ласка. Доброго дня, Леся Сафронова, Bloomberg News. Ви, пане президенте, вже затронули тему наступної зустрічі в Рамштайні. Чи є, можливо, деталі, які ви можете нам зараз розказати? І таке ж питання до пана генерального секретаря. Ви завтра будете на цій зустрічі, ваші очікування від неї, і з чим НАТО буде, що НАТО буде презентувати там? Дякую. Дуже дякую за запитання. Важливий Рамштайн. Ви знаєте, до чого Україна готується. І з приводу підготовки відповідних кроків і є меседжі нашої команди, яка буде представлена на засіданні в Рамштайну. Деякі речі треба трішки пушити, щоб відповідна зброя, яка посилить нашу армію на полі бою, прийшла швидше, ніж вона навіть запланована. І
Я думаю, що важливо обговорити ту зброю, про яку ми так довго, на яку так довго Україна очікує, на відповідний тренінг місії наших пілотів, на відповідну далекобійну зброю, дуже конкретно, з дуже конкретними партнерами, з дуже конкретною кількістю, про яку були домовленості, і все це треба, все трішки посилити вплив. На зустрічі в Рамштайні завтра я очікую, що члени Альянсу і партнери оголосять про конкретну військову підтримку Україні. І це, звичайно, буде на додаток до тої безпрецедентної підтримки, яка вже надається. Я очікую, що члени Альянсу зроблять це, тому що це морально правильно, коли незалежна демократична країна в Європі стала жертвою абсолютно кривавої агресії, і Україна повинна мати можливість захищатися, і тому наше право підтримати Україну в користуванні своїм правом на самооборону, яка закарбована в у статуті ООН. А друге, дуже важливий момент, що Путін не повинен перемогти, тому що якщо інші авторитарні лідери, такі як Путін, побачать його перемогу, вони будуть думати, що не можуть досягти свої мети своїми засобами. Тому наша підтримка як Альянсу спрямована повністю на підтримку на Україну. Члени Альянсу Нідерланди і Данія оголошують про 14 нових бойових танків «Леопард». Сполучені Штати також оголосили про новий багатомільйонний пакет допомоги, включно з новими «Хаймарсами», боєприпасами, ракетами. І ми очікуємо, що це все буде виконуватися, тому що це абсолютно необхідно Україні на сьогоднішній день. Нам необхідно постійне обговорення на різних типах платформ, тому що розвивається це по мірі розвитку війни. Крім того, скажімо, дуже потреба в таких легких протитанкових озброєнні, як «Джавеліни» свого часу була. Потім з'явилася потреба в системах протиповітряної оборони, просунутих, таких як «Нейсемс» або «Патріот». Зараз ми говоримо про бойові танки, члени Альянсу надають бойові танки, і деякі члени Альянсу надають і літаки-винищувачі. Тобто обговорення буде стосуватися різних типів платформ. Але я хочу сказати, що на додаток до обговорення платформ нам необхідно, чи нам потрібні нові типи зброєнь, чи ні. Надзвичайно важливо, щоб забезпечити, щоб всі системи, все озброєння, яке отримує Україна, працювало так, як треба. Величезна потреба в боєприпасах, в запчастинах, в ремонті, в можливості утримання техніки. І тут буде обговорення не лише щодо необхідності в них платформах, але й забезпечення належної роботи тих платформ, які існують. Все це будемо обговорювати завтра в Рамштайні.